Жан Савченко Сергій Григорович. Народився 24 червня 1984 року. Проживав в селі Затурине Полтавської об'єднаної територіальної громади. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 27 лютого 2022 року до військової частини А4599 на посаду старший водій 1-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти. Вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність при виконанні службових обов'язків під час бойових дій, загинув 31 липня 2023 року біля населеного пункту Терни Донецької області.